У перший змагальний день хмельницька велосипедистка Ірина Лазурко стала п'ятою. Стартову 5-кілометрову гонку «Пролог» дівчина проїхала за 7 хвилин і 50 секунд. Групова гонка другого дня принесла спортсменці перемогу. Зараз за рейтингом Ірина Лазурко є другою. Суперники досить сильні, було важко, там були підйоми, вітер був. Разом з Іриною Лазурко педалі крутить її сестра Вікторія. Вона йде 15-ю за рейтингом. У другий змагальний день дівчина травмувалася та з дистанції не сходить. Сили дає думка про те, що в нас в кінці цієї гонки може бути медаль за друге місце, а можливо і за перше, якщо будемо старатися. У нас ще все впереді, ще три етапи є. Четвертою йде команда Миколаївської області. У її складі виступає 8 велосипедисток. Ця траса з Миколаєвом чуть посложніше, а так то нормально. За підсумками двох змагальних днів, першою в рейтингу є Тетяна Ященко з Житомирської області. Суперниці сильні, звісно, це завжди на змаганнях суперництво, особливо на групових гонках. Вчора було багато завалів, багато падали дівчата. Траса, тяжка траса, не дуже добра дорога, ями, але перемагає тих, хто сильніший. У третій день велосипедистки їхатимуть у сторону Старокостянтинова. Там на юніорок чекає відстань у 80 кілометрів, а на дівчат – 60. Імена переможців у командному та індивідуальному заліку стануть відомі в неділю, 19 червня. Це буде завершальний день велогонки. Завтра буде в нас кільцева і останній день – це в неділю, знову ж таки, в районі Старокостянтинова. Туди буде індивідуальна гонка на час 20 кілометрів для юніорок і для дівчат – 15 кілометрів. Супроводжують велоколону патрульні, швидка та тренери. Ярослава Антошевська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.